Великий терор став злочином проти українського народу. За 2 роки було знищено всю інтелігенцію та селянську міць нашої землі. Історики зауважують, нашу націю хотіли знищити, перетворивши у рабів в прямому сенсі того слова. Але Сталін, як і всі диктатори, забув, що на цьому світі немає нічого вічного. Тож незабаром після його смерті саме Хрущов на 20-му з'їзді засудить культ особи. І почнеться доба відлиги. Культ особи – це термін, який виник в середовищі вищого керівництва радянського. А по суті Сталін був диктатором. І це була система диктаторська, тоталітарна система, як тепер кажуть сучасною політологічною мовою, я б так сказав. Нормальний інстинкт самозбереження, адже все оточення Сталіна знало, що його методи керівництва, його розуміння в якійсь мірі того, що відбувається всередині країни, далекі від дійсності. Вони знали реальний стан справ. І тому вони прекрасно, як казав Хрущов, краще зробити так, ніж нас знесуть. Ну, щось приблизно, я передаю ці слова. І тому серед керівництва були, вищого керівництва були різні думки, але все-таки Хрущов наполіг, щоб на закритому засіданні 20-го з'їзду КПРС зачитати доповідь, в якій показати негативні риси діяльності Сталіна. Причому спочатку засуджувалася політика Сталіна щодо верхів, щодо партійних керівників, щодо радянських керівників. Сталін готував явно готував наступну чистку, в тому числі органів держбезпеки. І це вже було видно по тим хвилям, які були в кінці 40-х-50-х років. І, скоріше всього, це одна із гіпотез, яка зараз дуже серйозно дискутується, про те, що якраз органи державної безпеки на чолі з Берії його і притопили, і зробили так, щоб все-таки ця чистка не відбулася. Це була зовсім інша ситуація, коли їх почали звинувачувати в тому, що вони робили, і покараннями не були суди. Жодного суду в Україні чи Російській Федерації не відбулося. Відбулося 2 суди. Один в Грузії, а другий, якщо я не помиляюся, в Азербайджані. Офіційно, якби ще в часи радянської влади, реабілітація почалась після 20-го з'їзду КПРС, з 56-го року. Але відбувалася вона таким чином, що видатні певні особи партійного, радянського, військового керівництва були реабілітовані. А щодо простих громадян, звичайних громадян, просто я не люблю це слово, щодо звичайних громадян, реабілітували тих, про кого запитували, про кого зверталися. От якщо родичі писали заяву на ім'я голови президії Верховної Ради СССР, на ім'я генерального прокурора, і інші такі високі інстанції писали, що ній там зник, нічого не відомо, справа розглядалася і в абсолютній більшості, абсолютно на 99,9% реабілітувалися. Співробітники Держбезпеки відбирали справи, готували їх, обґрунтування і відправляли в прокуратуру. Прокуратура дивилася, підписувала, чи можна, чи не можна, яка там доцільність, і давала на реабілітацію. Причому не було правди і тут. Час загибелі свідомо фальсифікувався. Була спеціальна постанова, політбюро, здається, і були вказівки КГБ і прокуратури, що не показувати смерть в 37-38 роках.
Але люди все одно боялися говорити про 30-ті роки. Тема великого терору стала забороненою в більшості родин. Навіть коли в домівки почали поштою приходити звістки про долю реабілітованих, люди мовчали. Взагалі, морально важко читати документи репресованих, особливо, коли читаєш їхні листи, в яких вони пишуть скарги, писали на тодішнє керівництво з метою, що справедливість відбудеться, по-перше, безневинні жертви, а по-друге, якщо уважно читати ці протоколи, то перші протоколи, перший, другий, можливо, третій, людина ще себе жертвою не визнає, винуватцем не визнає. А потім вже зрозуміло, що застосовувалась фізична сила, і вона себе визнає, що вона робила той чи інший злочин. А пізніше, коли вона писала листи тому ж самому Сталіну, Берії, Ягоді, Вишинському, Горькому, всім, кому вони, і прокурорам, і в цих листах детально описували, як їх допитували. Це страшно, що люди просто були не люди, які жорстоко питали ні в чому невинних жертв. Розумієте? Це читати нелегко. По-друге, труднощі бували в тому, що інколи не було документів. Приходили рідні, розповідали про своїх, а підтверджень немає. Історія наша, нашого народу, нашого роду, вона завжди в собі таїла багато чудесного, багато цікавого. Але ви прекрасно знаєте і розумієте, що її спотворили, спаклюжили. І через це ми постійно шукаємо шляхи реабілітації. Ми хочемо, щоб наших родичів, рідних почули, дізнались про них, їх зрозуміли. Проте більшість людей було реабілітовано вже посмертно. Найбільша хвиля реабілітації пройшла у 80-ті роки, саме за часів Горбачова. Революцію в історії зробив Солженіцин, який у своїх книгах описав ГУЛАГ і все, що там бачив. Його читачі зрозуміли, що прийшов час розповісти світові правду. Мені доводилося бувати в Москві на різних заходах таких масових. Особливо виділялися тоді пам'ятні мені, це перші засідання товариства «Меморіал», яке, в принципі, підняло тему репресій і надзвичайно тоді бурхливо її обговорювало. Вони збиралися на Луб'янці, неподалік від комітету приміщення Комітету державної безпеки СРСР. Приволокли з Соловків величезні валуни такі, зробили, оформили ними місцевість навколишню, навколо Комітету державної безпеки України. Робили виставки, виступали зі спогадами. Тоді, в принципі, я, офіцер Комітету державної безпеки, вперше сам почув про масштаби і нелюдську саму суть сталінських репресій. Тому що ми, офіцери КДБ навіть, які служили в цій структурі, вони не мали доступу до цих матеріалів, вони займалися вузько своєю якоюсь там діяльністю, там на певному своїй дільниці, де куди її призначили. І сунути нос кудись в інші матеріали, особливо в підземні архіви, надзвичайно таємні, це заборонялося і не віталося. Так от, надивившись всього цього, повернувшись вже до Вінниці, я пішов до начальника управління Комітету державної безпеки України в Вінницькій області генерала Давиденка Євгена Івановича, надзвичайно мужнього чоловіка, я можу сказати, і запропонував йому таке. Я йому сказав, що Євген Іванович, я був свідком таких подій, які розгортаються в Москві. Рано чи пізно це перекинеться і на Україну, і докотиться до нашої Вінниці. І для того, щоб до нас не приходили сюди з дзвінками з колючим дротом, і не оточували нас тут, і не ганьбили, давайте самі ініціативно від Комітету державної безпеки України привідкриємо архіви. Ви дозвольте, я як письменник, а він вже знав, що я письменник, тому що на той час у мене вже вийшло було 3 книжки документальні. Я як письменник проаналізую і напишу реальну картину, не перебільшуючи, не применшуючи, скажімо, чи оцеї самої люті, чи самої доброти, тому що доброта теж була людська. Вона була властива абсолютно всім і всі періоди нашої такої непростої кривавої історії.
Я вам повинен сказати, що я до цього часу дивуюся, але начальник управління Комітету державної безпеки, це був 88-й рік, до незалежності ще було 3 роки. Але він пішов на це, він мені дозволив. Більшість людей, чиї рідні були репресовані у 30-ті роки, хочуть якомога більше дізнатися про долю своїх близьких. Зазвичай до нас вони приходять з довідками про смерть та старими фотокартками. Хоча абсолютно всі відверто говорять про те, що хочуть дізнатися якомога більше про долю своїх предків та відновити їхні імена в історії. Прадід був репресований як ворог народу. Дідусь говорив, що ніби на роботи десь на лісоповал. Конкретики ніхто не знає. Це було десь сказано один раз і дуже тихенько, так як родина вчителів і ворог народу – це несумісне. Про це ніколи не говорилося. І тільки в 89-му році був від моєї мами вже, якби через від імені діда, був скерований запит про реабілітацію прадіда. І дійсно прийшла справка про те, що він реабілітований. І про те, що він помер в місцях позбавлення волі, невідомо де, ніхто не знає де, в 39-му році. Працюючи над нашим проектом, ми познайомилися з дуже багатьма людьми, чиї родини зазнали репресій. Одна історія нас вразила. Пан Лавренці з Писарівки, звичайний вчитель історії, розповів історію своїх батьків, які побралися всупереч родиною. Чому саме великий терор став на заваді закоханим, ми дізналися з особової справи його прадіда. В 1902 році мого прадіда мобілізували в армію. Мій прадід пішов служити в Петлюрівську армію, служив він в Вінниці, воювали тут вони добре біля Вінниці. Певний час його не чіпали, а коли почалась колективізація, коли почався голод в 1932 році, почався голод, він активно виступав проти радянської влади, проти колективізації. Його арештували, відправили в заслання, де він і загинув. Тобто, як в кримінальній справі, там є покази свідків. Троє свідків, жителі села Писарівки, написали на нього доповідну, що він проводить антирадянську агітацію, як недобиток петлюрівський. І характеристика була надана сільської ради. Документ сільської ради дійсно підписав мій інший прадід Корсун Митрофан. Він був секретарем сільської ради. Пам'ятайте свою історію, пам'ятайте, хто ви є, усвідомлюйте, що ви робите, намагайтеся знайти шляхи, при яких вами не маніпулюватимуть, з вами працюватимуть як з гідними членами суспільства. Намагайтесь відчувати себе самодостатніми. І не повторюйте історію. Людмила Ростиславівна Кароєва зробила титанічну справу в тому, щоб відновити справедливість, відновити пам'ять в історії, трагічній сторінці історії нашого краю. Тому що наприкінці 80-х років вона була одним із співорганізаторів створення товариства «Меморіал». І от завдяки їй, завдяки науковим працівникам музею на початку 90-х років було зібрано десятки, сотні документів про той страшний злочин. У 1991 і 1992 році було прийнято ряд актів парламентом, президентом, кабінетом міністрів, і була створена загальноукраїнська програма оця реабілітації. Була створена уже редакційна видавнича група в кожній області, яка завданням якої було імена всіх репресованих і реабілітованих висвітлити в певному виданні. Виникла така серія редакція при Інституті історії Академії наук України,
яка почала видавати по кожній області серію книг «Реабілітовані історії». У нас ця серія називається «Реабілітовані історії. Вінницька область». Вийшло уже 5 книг цих, 5 томів, можна сказати. Очолювали її кандидати історичних наук, доценти з 93 по 96 рік Ігор Мазило, з 96 по 2000 це Валерій Васильєв, директор Центру історико-енциклопедичних досліджень Національної інституту історії України Національної академії наук. З 2000 року очолює Валерій Лаци. В групі працювали на різних етапах. Зараз працює доктор історичних наук Олекса Струкевич, кандидат історичних наук Павло Кравченко, Володимир Петренко, Костянтин Завальнюк. Працювали в різні часи Роман Подкут, працювали Ігор Мельничук, кандидат наук, дослідники, діячі, як Вадим Вітковський, Дмитро Загнітко, Анатолій Малигін, вже, на жаль, покійний, Григорій Рябенький теж, Віктор Томчук і Іван Паламар. Група видала, крім цієї книги «Реабілітовані історії Вінницької області», «Голод і голодомор» на Вінниччині в 20-40-ві роки. Потім була видана ця національна книга пам'яті «Жертв голодомору» Вінницька область. Ну, видавалися збірники документів політичної репресії на Вінниччині, потім там матеріали конференцій, пов'язані з цією тематикою. І праця продовжується, я повторюю, що є ще більше, що треба працювати тисячі, скажімо так, ще праць, причому там треба дивитися, хто за що, ну, коротше, є ще над чим працювати. В основу сценарію до наших фільмів лягла книга «Радянські карателі. Співробітники НКВС. Виконавці великого терору на Поділлі». Один з її авторів, Роман Подкур, працював не один рік над історією Вінницької трагедії. Для того, щоб відновити історію та донести українцям правду про сталінську добу, Роман Подкур і його колега Валерій Васильєв працювали багато років. Разом з тим, Роман Подкур увійшов до команди істориків, які працювали над проєктом «Реабілітовані історії». Як згадує сам пан Роман, не завжди прокуратура хотіла допомагати реабілітованим родинам у пошуку істини. Одна з таких історій увійшла до книги «Реабілітовані історії». Начальник слідчого відділу, у КГБ по Вінницькій області, Подоляк такий був, він скаржився, він не витримав і написав доповідну записку секретарю обкому партії, звідки ми це все і дізналися. Так, що співробітник прокуратури, який виділений був обласною Вінницькою прокуратурою для розгляду справ, затримує окремі справи для реабілітації. Мало того, вона відмовляється підписувати вироки на реабілітацію. І причиною основною виявляється те, що в 39-му році вона давала санкцію на арешт цих людей. Тобто, фактично, вона, реабілітуючи їх, вона зрозуміла, бо справа ж потрапляє в повному варіанті, так? І вона, щоб своє рішення не відміняти, вона тормозила цю реабілітацію. І це був конфлікт, оце з таких конфліктів ми знайшли один на регіональному рівні. А загалом, я вам чесно скажу, все загалом, наприклад, Роман Руденко, відомий генеральний прокурор СРСР, головний обвинувач в історію війшов не тільки генеральний прокурор, який найдовше, по-моєму, просидів на цьому посту. По-моєму, там і помер на цьому посту. Війшов в історію Радянського Союзу як головний обвинувач на Нюрнберзькому процесі. Ця людина провела хвилю реабілітації 50-х і навіть 60-х років. Але те, що ця людина була прокурором спочатку Донецької, потім Грушевоградської області, а членом трійки підписувала вироки під час 37-38 роки, про це мало хто знає.
Я хочу відразу сказати, що книга «Реабілітована історією» не продається. Це книга, яка розсилається по бібліотеках, районних, на рівні районних бібліотек, міських і далі. В силу різних причин, далеко не в всіх бібліотеках вона є. Це мною особисто перевірено. Але є, вона оцифрована, як тепер кажуть, є такий сайт www.reabil.org.ua, на якому можна знайти все це. Цей сайт, правда, доступ легкий, до довго чекати, тому що там всі області, і там більше 100 томів з кожної області, а формат кожної книги досить великий. Редакційна видавнича група надає велику допомогу в пошуках цих справ, вказує, куди треба все і як. Хто з людей не може знайти в цій групі, може звертатися з запитами в галузевий архів СБУ. Історія нашої країни дійсно велична. Є багато сторінок, які особливо варто пам'ятати, бо вони вчать, які помилки не варто повторювати в майбутньому. Всі історики закликають світ пам'ятати часи великого терору, щоб більше ніколи не повторювати злочинів без кари. Потрібна, щоб сформувалась, як тепер кажуть, історична пам'ять, яка би за всі ці події показувала з позицій загальнолюдських цінностей, показувала з позицій того, що це було людиновбивство. Донести, щоб люди зрозуміли, що це не ідеологія, а це суть була події, яка людиноненависницька, і ці події в результаті нічого ж корисного, якщо говорити реально, не дало. Від усієї знімальної групи хочеться на завершення подякувати всій команді, яка працювала над великим проєктом «Реабілітовані історію», а також працівникам Вінницького обласного краєзнавчого музею, працівникам Вінницької обласної бібліотеки Тимирязєва, працівникам Вінницького обласного архіву, працівникам Вінницького архіву СБУ, всім історикам, письменникам та журналістам. Саме завдяки праці цих людей ми маємо змогу дізнатися всю правду про страшну трагедію нашого народу. Сподіваємося, що після перегляду циклу передач «Радянські карателі» у більшості глядачів виникне бажання дізнатися, ким були їхні предки, а найголовніше – усвідомити масштаби трагедії 30-х років та наслідки великого терору, які й досі дають про себе знати. Любов Завальнюк, Олександр Дяченко. Спеціально для «Власне інфо».